Це моя суб'єктивна думка, але думаю, хтось може погодитися з тим, що вдома лікуватися насправді буде якось дешевше і буде якось безпечніше, ніж іти до лікарів і чекати, поки тобі поставлять правильний діагноз. Насправді зараз я себе почуваю набагато краще. В п'ятницю так іронічно вже вийшло, коли я вилікувався, я повернувся до роботи і одразу ж потрапив на комісію по бюджету. Розглядали якраз оце питання медицини. Ілля теж там був присутній, він вам про це вже багато розповів. І знаєте, дуже прикро дивитись на те, що люди, які повинні говорити про медицину в плані, що можна покращити, як можна зекономити, де потрібні конкретно гроші і що можна зробити для того, щоб здоров'я країни було на вищому рівні, люди починають жалітися, нам просто не дають грошей, нам не доплачують. Люди, які очолюють великі лікарні, заклади охорони здоров'я, в тому числі і навчальні заклади, скаржаться на те, що от у нас немає робочих місць, недостатньо. 4 заклади навчальних випускають медиків, з яких тільки приблизно один заклад може дати медиків достатньо для того, щоб працівників нових в сферу медицини направити. І говорить про те, що проблеми через те, що недофінансовує держава. Мені здається, проблема в керівниках. Ви не погодитесь зі мною, якщо я скажу, що проблема в керівниках, які не можуть налагодити правильну роботу, правильно розподілити кошти, відмовитися від корупції повністю і перестати дерибанити гроші. Порахували, комісія по бюджету порахувала, скільки обходиться оплата комунальних послуг в різних закладах охорони здоров'я. Ви здивуєтесь, напевно, але різниця колосальна. В одних закладах в середньому метр квадратний коштує 73 гривні, в одних 600 гривень. Оплата метра квадратного в рік. Ви розумієте, так? Керівники таких от закладів, якби хоча б знизили ту планку опалення хоча б трохи, могли б зекономити, вже була така цифра, 11 мільйонів гривень, які можна було в свою чергу використати для того, щоб утеплити ці всі приміщення і більше не використовувати неправильно оте тепло. Але ж виявляється, наші керівники не здари. Керівники області не здари. Це була тільки комісія по бюджету, яка розглядала медичну ту частину, бо це найбільша стаття витрат з усіх. Медицина. А ви знаєте, скільки розпилюється грошей постійно кожного року? Сотні мільйонів гривень розпилюються кожного року. Власне, тому я і до чого веду. Вже розповідав Зураб про те, які методи є впливу та механізми впливати на прийняття тих рішень, на розподіл грошей. Ми з вами повинні контролювати це все. Зараз відбуваються процеси формування при обласній раді того ж самого комітету громадського контролю. Я не впевнений, що він буде саме так називатися. Це комітет, який має запрацювати. Але свого часу вже були спроби створити щось подібне. Всі, напевно, пам'ятають, хто не пам'ятає, були такі собі громадські ради. Особисто так само був присутній, Зураб не дасть збрехати так само, на перших отих от виборах громадських рад. При обласній адміністрації, при міській раді. Знаєте, відбувалося все таким дивним чином. Дуже багато людей прийшло, дуже невідомих нікому. По 50 людей, які працюють ніби в громадських організаціях, створених установами державними, врешті-решті громадські ради були поховані на місці. Це громадські ради, які мали впливати, реально впливати на щось. Так от, до чого я веду? Комітет громадського контролю має запрацювати насправді ефективно. І туди мають війти справді активісти, люди, які всі роки, останні роки особливо, починаючи з 2004 року, коли почався цей сплеск активності, контролювали владу. Туди мають війти не ті люди, які багато говорять на сцені, як от я зараз, та, а люди, які реально працюють. Ті люди, які 3 місяці були тут на Майдані, ті люди, які в Києві, ті люди, які зараз стоять перед вами тут у формі, які показали, що реально можна робити, як впливати на владу. Ось такі люди повинні пройти в комітети громадянських контролів, в різні організації і установи, що будуть контролювати. Правильно. Тому що це ваші гроші, це мої гроші. Ви платите податки, ви отримуєте пенсії, отримуєте зарплатню. Діти отримують стипендію. Це все має бути в одній великій коробці, але розподілено правильно. Тому що з цієї коробки беруть, з цієї коробки хапають регіонали, і не тільки регіонали. Ми повинні не допустити з вами, щоб через 5, 10, 15 років це повторювалося. Тому я ще раз підкреслюю, не давайте людям, які багато говорять, проходити в оті от громадські